Чесно кажучи, я мав би бути не автомобільним, а ковбасним волонтером. Але десь щось повернуло не туди, і в підсумку я зайнявся машинами. Та починалося все саме з ковбаси. Андрій Любка – відомий український письменник. Днями літератор завітав у рідне місто Виноградів, аби ознаменувати початок літературно-мистецького марафону «Імпульс міста». Сьогодні для мене взагалі дуже особлива подія, тому що це презентація книжки в моєму рідному місті. І, як показала Велика війна, рідне місто – це така магічна сила, яка завжди наповнює тебе, підтримує тебе. І тому, попри якісь великі презентації, великі міста в Україні і за кордоном, я завжди, коли мене запрошують, намагаюся приїхати в Виноградів. І тепер ця подія, вона актуальна, бо книжка про війну, про волонтерство під час війни, про те, як ми, люди, які не на фронті, можемо допомагати армії, про той феномен людської єдності, яка народилася 24 лютого, тепер десь, на жаль, напевно, вмирає, але яка дала дуже потужні плоди. Захід пройшов у форматі відкритого діалогу. Письменник поділився власним творчим досвідом, розповів про волонтерство та відповідальність тилових регіонів. Також під час вечора відбувся збір коштів для підтримки ЗСУ. Вдалося зібрати 12 тисяч 360 гривень. Ще одним гостем вечора став знаковий для Виноградова музикант Роберт Тіводор. Запросили мене, щоб я теж розказав про себе, як війна вплинула на мою творчість, і щоб я трошки заспівав свої пісень, які я написав під час повномасштабного вторгнення. Проєкт «Імпульс міста» – це ряд творчих заходів, аби мотивувати людей долучитися до мистецтва. Започаткували марафон ініціативна група у складі Ігоря Ванчуха, Наталі Вейконь та Олесі Данилець. Сьогоднішній захід – перший із низки запланованих. І ти пару зі мною, та що пахне весною. Звичайно, сподобався захід, тому що я стояла, можна сказати, у витоків. Я тільки коли почула про цю ідею, як зорганізувалися модератори і що вони вирішили зробити, то зразу надзвичайно це відгукнулося в серці. Тому що ми зараз знаходимося на Закарпатті, це справді є таким найглибшим тилом, можна сказати. І дуже часто таке зустрічається, на жаль, що інколи треба збільшувати кількість таких заходів, щоб не втрачати оце відчуття, щоб дійсно не звикати до цієї війни, а все-таки серед буднів якихось справ таких своїх повсякденних знаходити оці сили і мотивацію і рухати нашу перемогу в цій нашій останній, сподіваємося, війні. Звісно, всі розуміють, що в останні роки культурних заходів не так багато. Останнім часом їх кількість починає збільшуватися, але для такого міста, як Виноградово, цей культурний захід є дійсно якісний культурний захід, який дуже рідко відбувається у таких великих містах в області, як Виноградів. І це ще один шанс і можливість для того, щоб люди могли підвищити свою мотивацію. Мотивація в нас всіх одна – це перемога, але для цього треба щось робити. І такі заходи якраз надихають для того, щоб щось робити, допомагати тим, хто як може. Літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» триватиме впродовж кількох місяців і включатиме в себе низку майстер-класів, виставок, вистав і музичних перформансів. Добре. Але кажу, це виступ. Жовтий не буде.